Українські виробники стрімко зменшують енергозалежність. За чверть століття вже скоротили споживання енергоресурсів та пального на понад 60%. 6 років тому, згадує виробник цього енергоефективного освітлення, ледь встигали виконувати замовлення. Новими світильниками зацікавились птахівники. Можуть модулювати в сутках 24 години, так? Двоє суток, також двоє діб повністю, робити це плавно. Освітлення відіграє не останню роль у бізнесі куряти. Не третина собівартості – це енергетична складова. Високі енерговитрати значно збільшують ціну продукції. Тому виробники м'яса перейшли на енергоощадні технології. За добу ці ліхтарі, що працюють на площі 1200 квадратних метрів, споживають лише 0,5 кВт. В два рази економію ми отримуємо на одному пташнику. Це є мінімум. А якщо ми ще й беремо можливість регулювання світла, це про яке я вам говорив, то економія зростає ще приблизно, можливо, до 3 разів. Енергія атому, води, вітру та сонця – ці стихії для аграрів виробляють струм. Але і зігрітись, і не лишитись у темряві агровиробники можуть і без них, кажуть експерти. Енергоресурси просто під ногами європейців вже знають, як на них заробити. Перероблюється близько 40% відходів, в Україні це близько на рівні 3%. Тому, власне, чисто із-за цього, через цей розрахунок, можна говорити про те, що однозначно переробка відходів може зекономити в агробізнесі. Агровідходів вистачило б на увесь опалювальний сезон. За рік українці споживають 24 мільярди кубометрів газу, потенціал АПК – 30 мільярдів кубометрів. Експерти знайшли ділянки для енергетичних культур. Понад 4 мільйона гектарів землі непридатні для вирощування сільськогосподарських культур. Ну, тобто там не виростеш ні пшеницю, ні картошку, але вони дуже придатні для вирощування енергетичних культур, такі як енергетична верба, енергетична тополя. Її висаджуєш один раз і 25 років збираєш урожай. До 2035 року українці мають наростити виробництво енергії з біомаси до понад 11% у загальній структурі енергоспоживання. Це дорівнює заміщенню газу понад 7 мільярдів кубометрів, передусім у сфері теплопостачання. Нині ця галузь більше ніж на 70% залежить від газу. Біоенергетика – це вже наша реальність. Ми бачимо зараз дуже позитивну динаміку. Це те, що впроваджується, і це те, що потрібно реалізовувати, особливо з точки зору розвитку місцевого. Але привілеї у 2019 році біомаса таки матиме. Для неї зелений тариф обіцяють навіть збільшити, тоді як вартість енергії з вітру та сонця визначатимуть на аукціонах. У такий спосіб чиновники намагаються стимулювати виробництво енергії із відходів тваринництва. Нині в Україні лише 31 біогазова установка загальною потужністю 45 МВт, тоді як у Німеччині їх 13 тисяч.